Знаєш, тут в мені прокидається професійна іронія, оскільки коли поважні видання роблять сценарне моделювання і виводять 3 базових сценарія, ну, приблизно так, як в Класично. рефераті на другому курсі в університеті робиться, а-ля сценарій "все хорошо, все погано, сценарій нічого не зміниться". А, то в мене викликають питання професіоналізм, бо правильний підхід до сценарного планування це коли в тебе не 3 сценарії, а бодай хоча б 5, тому що ти вводиш декілька перемінних, і ти дивишся на їх перетини. В тебе є шахматка по одній осі, по іншій осі, і відповідно є гібридні сценарії. Наприклад, затягування війни під впливом нерішучості Трампа, яке призводить до того, що Росія раз, Україна два, там Європа три, чотири. Там сценарій, в якому прорив відбувається на фронті, і в тебе раз, два, три. Коротше кажучи, сценаріїв значно більше, ніж цих три, і навіть звести до цих базових трьох це неможливо, бо це якесь дуже спотворено примітивне уявлення про сценарій розвитку подій, вже не кажучи про те, що воно ультралінійне. Я схильний до того, що війна протриває в 26-му році. Точка біфуркації, в якій визначатиметься, наскільки довго вона триватиме в цьому році, це буде, скоріш за все, ближче до червня місяця, коли ми побачимо проміжкові результати по російській економіці і тому, наскільки вона виснажується, наскільки виснажується український фронт. Питання в тому, що змагаються цих дві перемінних. І винесений фактор, як на мене, це загальносвітовий контекст, в якому є Трамп як перемінна, яка може зіграти в плюс-мінус, є здатність Європи до своєї геополітичної гри, яка може зіграти в плюс і мінус, і є Китай, який також веде свою гру. І отам на перетині стратегій, виходячи з динаміки внутрішньополітичних в Сполучених Штатах, виходячи з загальноєвропейських трендів нарощення суб'єктності, виходячи з китайської стратегії поведінки на міжнародній арені протидії Штатам, ну, умовно, зараз Іран буде ближчими днями, тижнями, і це буде проксі війною між Штатами і Китаєм, фактично. Ну, скажімо так, я принаймні до цього варіанту схиляюсь, і це може впливати на ситуацію. Так, от змагаються, якщо ми говоримо сугубо про Росію і Україну, стійкість і запас міцності, запас стійкості ресурсної бази Кремля, перш за все фінансової, яка за рахунок нафти забезпечується, і стійкість і запас міцності України на фронті. Бо саме на фронті Україна витримує натиск Росії, а іншими методами вимотує Росію. А Росія саме в економіці тримає оборону, намагаючись залатати дірки і зверстати бюджет, а в інших напрямках намагається тиснути і перемагати. Тож змагаються фактично український фронт, російська економіка. Десь в червні, травні-червні ми зможемо побачити, кому вдається забезпечити ефективніше використання ресурсів довго в цих двох точках, які тонкі для України і для Росії, і відповідно побачимо, у кого першого будуть відбуватися надриви. Поки я залишаюся стримано оптимістичним в тому, що у Росії ситуація в цьому плані дещо гірша з тим, як їх ресурси використовуються. Зрештою, от останні цифри, які мені цікаві були, це ціна на нафту російську для Індії, об'єми закупки Індією нафти. Одразу забігаючи наперед, в 3 рази менше зараз Індія закуповує нафти, ніж ще закуповувала пару місяців тому. Середньоденне відвантаження нафти. Ціна остання це 25 і навіть нижче $25, по якій Росії приходиться Індії продавати нафту, бо вона накопичилася вже на танкерах через те, що об'єми менші купуються і через всі ті обмеження, які існують. І по золоту Росія за час повномасштабного вторгнення спалила майже, цими днями, я думаю, що вже не майже, а вже 300 тонн, тисяч тонн чи тонн, 300 тонн золота зі своїх запасів, а запаси в них були 544, якщо не помиляюсь, тонни золота. Тобто наразі ми можемо констатувати, що росіяни вже спалили значно більше половини до 2/3 власних золотих запасів. З них в останні місяці 25-го року вони продали більше, ніж за всі місяці до того, і приблизно в 8-10 разів більше золота продали Китаю, ніж за попередній рік.
Тобто ми ще й розуміємо, хто наживається на цьому. Чому під кінець року прийшлося продавати? Бо дивимося ціну на нафту і те, яким прийшлося зверстувати бюджет і закривати ці діри. От, в принципі, якщо говорити про сценарії, то я не знаю, але мені ці сценарії Wall Street Journal виглядають якимось таким, ну, занадто вже примітивним навіть для публіцистичної статті дилетантством, якщо дійсно аналізувати російсько-українську війну. Дивись, тут є декілька факторів, яких, до речі, я в статті не побачив, але які сьогодні доволі активно обговорюють в Сполучених Штатах. І, скажімо так, ну ні, неправильно я говорю, кулуарно активно обговорюють. Чому? Тому що це та тема, яку не дуже хотіли би, щоб вона підіймалася на сторінках ЗМІ або, наприклад, в обговорюванні на телебаченні. 5 лютого закінчується договір між Росією і Сполученими Штатами про нерозповсюдження ядерної зброї. І для Трампа це перший справжній такий іспит. Про це говорять багато хто. А більше того, говорять, що це може вплинути, бо Трампу важливо отримати бажане для Сполучених Штатів. Це підписання про продовження цього договору. І от тут дуже важливо, Україна стане розмінною монетою для Трампа тут, чи навпаки інструментом, який він почне тиснути на Росію. Варіанти можливі обидва, але від цього стає чи один, чи інший сценарій, або третій сценарій більш вірогідний. Ти вважаєш, вдасться до 5 лютого про щось домовитись? Чи ми побачимо, як фактично за тиждень зникне той договір, на який багато хто покладав надії про, ну, скажімо, більш спокійне майбутнє? Я думаю, що не домовляться за ці дні. Раз. Два, я думаю, що з цих двох варіантів Трамп, звісно, може обрати будь-який. Я не візьму спрогнозувати, який саме. Він захоче тиснути за рахунок України на Росію чи домовляти за рахунок України. Але я знаю, що якщо він обере спробувати розміняти Україну як монету, то йому це не вдасться, бо рівень залежності України від штатів значно нижчий, ніж навіть був на початку його приходу, коли він нам розвідні дані зупиняв, озброєння зупиняв, постачання. І навіть тоді не вдалося. Він вже домовлявся з Путіним про Крим, що він його віддасть, і то також не вдалося. У Трампа немає змоги розплатитися Україною. Він навіть Європою зараз розплатитися не може. Вже в останніх всіх консультаціях, і, зокрема, подейкуючи в розмові Трампа з Путіним на прохання Путіна вплинути на Європу, щоб їх танкери не кошмарили, санкції, і все інше з боку Сполучених Штатів прозвучало дуже в м'якому формулюванні, але теза про те, що вони вже не можуть забезпечити позицію Європи, і рівень залежності Європи від Штатів значно зменшився в цих питаннях. Тож, в принципі, вони вже перестали бути зоною впливу, за яку може Трамп говорити. У випадку України це ще гостріше відчувається. Тому я не думаю, що взагалі таке реалістично. Хоча це не заважає Трампу спробувати це зробити або спробувати бліфувати цим. Звісно, ефективнішим було би навіть з точки зору реальної здатності задіяти інструмент, це спробувати за рахунок України тиснути на Росію. Це те, в чому Трамп дійсно може досягнути успіху, і там, де він дійсно контролює ситуацію. Бо те, що Україні буде надано, або те, що буде зроблено в напрямку України, воно прямо вдарить по Росії. Нікуди воно не дінеться і ніяким чином не спрацює в мінус, в бік чи в праворуч, ліворуч. Тому дійсно такий сценарій був би куди раціональнішим. Чи піде по ньому Трамп? Знову ж таки питання. З приводу ядерної зброї, то цей договір Штати хотіли не просто продовжити з Росією, вони хотіли, щоб підписати його на 3 з Китаєм. А Китай не погоджується, бо у Китаї ще менше боєголовок, ніж у Штатів і Росії. Він ще не досягнув паритету, і він не хоче допускати контролюючі комісії в Китаї, американські і російські. Він не хоче обмежувати цю кількість. Він каже: ні, почекайте. Ну от там ще пару років пройде. Ми до 30-го, десь до 28-го навіть року. Ми вийдемо на паритет з вами по озброєнню. У вас там ще вийде з ладу трішечки озброєння, а в нас наростемо нові боєголовки в рамках тріади. І от тоді, можливо, ми сядемо за стіл домовлятися. Але А наразі вибач, вони кажуть про те, що до 30-го року, 2030 року у Китаї буде приблизно 1000 боєголовок ядерних, а до 2035-го 1500, а це якраз та сама межа, про яку є, ну, про яку домовились в цьому договорі. І тут найцікавіше, що, ну, якщо буде знято обмеження, то Китай поки буде нас доганяти,
інші будуть навпаки збільшувати кількість. Тому ця гонка, м'яко кажучи, безперспективна. Абсолютно, але і Китай значно активніше поповнює свій ядерний запас, ніж це здатні зробити зараз Штати чи Росія, тим паче Росія. В Росії там він якраз не збільшується. То Китай відчуває себе в вигідному становищі не підписувати нічого. Ну, це якщо говорити про цей договір. А без Китаю сьогоднішнього, який нарощує ядерне озброєння, взагалі цей договір не має жодного сенсу, бо це не Радянський Союз з Сполученими Штатами ХХ століття, які між собою 50 плюс відсотків всього контролюють. Нічого подібного. Тут це вже не договір рівно великих, це вже буде договір рівно стагнуючих. А якщо говорити в цілому про дух часу, то я думаю, що такий договір взагалі не має жодного сенсу. От при всій повазі до архітекторів цього ядерного стримування. Чому? Через те, що Бо світова система безпеки зруйнована. та безперечно, ну тобто, вже, наприклад, космос стає полем маневреної війни, а не просто позиційного протистояння. Вже не кинетична зброя з'являється, лазерна і магнітна, яка ставиться на озброєння. Ще буквально пару рочків, і засоби доставки ядерної зброї старі, ну застаріють просто кинетичні. Ну тобто ракета летить. Собі з ядерною боєголовкою. Да, ракету і іншу її збивати, там махи, перезавантаження, перенавантаження, все інше, вона балістична траєкторія зверху. А лазером при штучному інтелекті і можливостях обрахувальним сьогоднішньої техніки вартістю смартфона можна збити цю ракету, підсмажити її ще в повітрі. Ну тобто ці технології просто вже відходять. Це другий момент. Третій, самі ядерні технології стали значно дешевшими. Вон в Німеччині вже така поки що підкилимна дискусія в елітах іде з приводу того, а чи неможливо задуматися над ядерним проектом. Поки консенсус, що цього робити не треба. Але вже навіть наукові обрахунки були зроблені, що в принципі впродовж 3 років Німеччина може обзавестись власною ядерною зброєю. Раніше вважалося, що там 10 плюс років треба буде. Сьогодні це вже 3 роки. Ба більше, подивіться і загугліть в минулому році, скільки було кулібіних з гуртка «Ошаленілі ручки» в світі заарештовано, які в домашніх умовах зібрали ядерні реактори. Ви здивуєтесь? За допомогою штучного інтелекту і тюторіалів з Ютубу таких декілька в різних куточках світу знайшлося тільки за минулий рік. Ну тобто, про що тоді мова йде, якщо на кухні в Канаді чувак може зібрати ядерний реактор з підручних засобів? Ну серйозно, який договір між Росією і Штатами, який оце от обмежує, контролює і так далі? Ну це пережиток минулого. Реально, його треба докорінно змінювати. Хоча, звісно, Штати дуже хочуть цей договір. Путін також хотів би дорого його продати. Ну але ж ми з вами не два діда ботоксний і стероїдний. Ми ж трішечки, мабуть, маємо змогу ширше подивитися на цю реальність.